Українські збройні сили перемагають на передовій, а наші спортсмени гордо на весь голос проголошують те, що Україна є сильна, незламна, що ми боремося. І знаєте, 22-е місце України на цій Олімпіаді в 24-му році, коли вже більше 10 років триває війна, і то велике вторгнення РФ вже триває більше 2 років, це говорить про незламність українського духу. Лише сам тренер і сам спортсмен знає, наскільки цінною, наскільки важкою була ця медаль чи просто участь. Дуже радий за теплий прийом і дуже велика честь бути поряд спортсменами і членами управління поряд сидіти і взагалі бути присутнім тут. Вдячний Богу за те, що маю змогу представляти свою країну на Олімпійських іграх. Для мене це, як для нас, для всіх футболістів, дебютні Олімпійські ігри, перші в історії. Також так стало, що вдалося відзначитись забитим голом. Дуже радий, що це принесло історичну перемогу нашій країні. Безцінний досвід, не можу описати. Це досвід, який тільки буде допомагати рухатись і розвиватись далі в майбутньому. Ці Олімпійські ігри – це для мене такий якийсь, як казка. Перший такий досвід в житті, дуже круті емоції. Я пережив і дуже вдячний, що в мене була така можливість. Звичайно, найбільше запам'ятався поєдинок з Марокко, тому що це була така перша історична перемога. І, напевно, в тому плані, що повний стадіон, там більше ніж 40 тисяч марокканців присутні на стадіоні, вболівають всю гру за свою команду. І просто ми з Ігорем Краснопіром їх, так сказати, заставили замовкнути. І була така дуже гучна тиша. Дякуємо нашим Збройним силам України, без яких нічого цього не відбувалось. Не тільки в спорті, а взагалі в нашого життя. Не було б без них. Мене надихає те, що Олімпійська збірна з футболу, яка вперше дебютувала, скажімо так, на Олімпіаді, власне цій, мене тішить те, що вони билися, вони боролися. Знаєте, оцей дух хлопців, це багато чого вартує, знаєте, це важливо, неможливо переоцінити. І я думаю, що здобутки наших олімпійців у футболі ще попереду. Ну, ми це відчули, і наші львів'яни, які представляли футбол, власне, на цій Олімпіаді, вони це нам доказали.